Він мій. Читає авторка. Розділ 1. 50 життя тільки починається. І не вірте, коли кажуть, що це не так. У 25 у мене був 7-річний син, якого я всюди тягала за собою, бо залишити було ні з ким. Розлучення з чоловіком, який, як у поганій мильній опері, зрадив мені з секретаркою. Купа болячок через постійні стреси. Проблеми на роботі, бо треба було регулярно відпрошуватися через Остапа. І відсутність грошей та невпевненість у собі. Я жила як в'юн в ополонці, крутилася як могла. Вдень працювала перекладачкою в юридичній компанії, а по вечорах займалася репетиторством. Потім готувала їсти, прибирала, допомагала з уроками сину. Спала по 5 годин на добу роками. Та навіть у найгірші дні мене тримало усвідомлення того, що в мене є мій Остап, мій синочок і головний чоловік у моєму житті. Зараз він вже не маленький хлопчик, а дорослий, 32-річний чоловік, хірург, моя гордість і опора. Він постійно пропадає в лікарні. То в нього операція, то чергування, але я все розумію і не набридаю, бо мій хлопчик рятує життя людей. Збираюся на фуршет. Місцевий олігарх відкриває новий торговий комплекс і на честь цього запросив іноземних інвесторів. Тож я маю попрацювати кілька годин перекладачем. За це мені обіцяли кругленьку суму грошей, яку я збираюся відкласти на чергову подорож за кордон. Відвідати 195 країн – це моя мрія. З дитинства люблю подорожувати. Колись прочитала, що у світі є близько 200 країн, але визнаних – 195. От тепер мрію відвідати їх усі. Я вдягаю довгу, майже до підлоги, смарагдового кольору сукню. Купила минулого року у Парижі. Від цього спогаду відчуваю тепло у грудях. Це була довгоочікувана відпустка, яку я вирішила розділити зі своїм коханцем Іллею. До цього ми вже кілька років таємно зустрічалися і нарешті вирішили поїхати у спільну подорож. Ми тоді довго гуляли вуличками, ходили до Ейфелевої вежі, сиділи у парку, пили вино і багато розмовляли, сміялися. По дорозі додому я помітила у вітрині цю неймовірну сукню. Ілля побачив мою реакцію і наполіг, щоб ми її купили. А потім ми повернулися до України. Він до своєї дружини, а я до свого синочка. Я вирішила більше не зустрічатися з Іллею. Надто це все було складно. Мені залишилися неймовірні спогади про Париж і ця зелена сукня. Я поправляю пасмо свого білявого волосся і задоволено усміхаюся. Я ще дуже навіть нічого. Кручуся навколо, сукня лягла по фігурі ідеально. Я слідкую за собою. Вже понад 20 років моя вага не змінюється. Я вважаю, що жінка не акордеон, щоб то розширюватися, а то звужуватися. Поправляю пальцем стрілку на лівій повіці, бо вона вийшла трішки товще, ніж та, що на правій. Знаю, що гарна. Чоловіки ніколи не обходили мене увагою. І зараз навіть більше, ніж у 25. Бризкаю улюблені парфуми. Надягаю босоніжки і виходжу з дому. До місця, де відбудеться фуршет, усього 10 хвилин пішки, тож я вирішую прогулятися. Виходячи з під'їзду, дістаю телефон і набираю Остапа. Слухаю довгі гудки. Він не бере слухавку. Мабуть, на черговій операції. Мій хлопчик. Ховаю телефон і пришвидшую крок. Через 15 хвилин я заходжу до просторої зали у будівлі нового торгового центру. Народу ще мало. Кілька чоловіків прогулюються з келихами шампанського, кілька жінок тримають канапки. Хтось торкається мого плеча. Від несподіванки я підскакую на місці і різко повертаюся. Переді мною стоїть незнайомий мені чоловік. В руках він тримає келих з шампанським, на скляній поверхні якого зібралися крапельки конденсату. Незнайомець мовчки простягає мені його. Несподівано мені справді захотілося випити. Я оглядаю чоловіка з голови до ніг.
біла сорочка і чорні штани. Так зазвичай одягаються офіціанти на подібних подіях. Переводжу погляд на його обличчя. Років 55, не менше. Не часто зустрічаються офіціанти такого віку. Я беру келих з шампанським, хоча зазвичай не п'ю. Чоловік уважно дивиться на мене. Я помічаю, які в нього красиві, блакитні очі. Потім він посміхається і йде. Просто залишає мене саму. Це щось новеньке. Якщо це був підкат, то найдивніший з тих, які я бачила. Гості поступово збираються. Вони щось жваво обговорюють, спілкуються, куштують страви і п'ють шампанське. Нарешті виходить ведучий і оголошує, що зараз буде промова нашого французького гостя. Мене гукають, і я підіймаюся на сцену. До мене підходить головний інвестор Богдан Чеверда, а разом з ним чоловік, який дав мені келих шампанського кілька хвилин тому. «Це Матьє Делакур», – каже Богдан, – «мій партнер по запуску торгового центра, а в майбутньому – цілої мережі. А це Віра Сагайдак, наш перекладач. Вірочко, будь ласка, звертається вже лиш до мене. Від вас багато що залежить. Люди мають полюбити і довіряти Матьє. Я киваю головою. Очі Матьє заворожують. Ми підходимо до мікрофона, і тут починається моя робота. Дивна річ, але коли я перекладаю, я ніби відключаюся. Вмикається інший режим мозку. Потім, якщо ви запитаєте мене, про що була розмова, велика ймовірність, що я не зможу згадати. Це одночасно жахає і дивує. Коли Матьє закінчує промову, я спускаюся сходами і йду до столу з їжею. Хапаю канапки і фрукти та починаю їсти. Почуваюся вичавленою, неначе лимон, і втомленою, ніби витратила тижневий запас калорій. Добре, що за цю роботу гарно платять. Я озираюся. Богдан з Матьє й іншими чоловіками щось обговорюють. Француз між тим не зводить з мене очей. Я ставлю тарілку на стіл і йду на вихід. Свою роботу я вже зробила. Поспішаю додому. Знаю, що сьогодні після обіду він має бути вдома, бо ж чергування було вчора. Скучила за сином. Коли підходжу до вхідних дверей, чую гучну музику, що лунає у квартирі. Це дивно. Зазвичай Остап спить, коли приходить зі зміни. Повертаю ключ і заходжу всередину. Музика посилюється. Я з подивом дивлюся на незнайомих людей, які блукають з келихами по моїй квартирі. До мене підходить син і цілує мене у щоку. «Це мої гості. Ти ж не проти?» – знизую плечима. Усміхаюся йому. Я не проти всього, що він робить, крім його вибору жінок. Я буду у себе в кімнаті, кажу і проходжу вглиб квартири, не дивлячись на те, що хотіла провести цей вечір з ним удвох. Це не типово для нього – влаштовувати вечірки, але він рятує життя іншим людям, втомлюється, стресує. Якщо він зараз відчуває, що це для нього найкращий відпочинок, хай так і буде. Я закриваюся у себе і намагаюся читати. Однак гучна музика і сміх друзів сина мені заважають. Я надягаю навушники, вмикаю приємну класичну музику. Проте гамір досягає моїх вух все одно. Я намагаюся не зважати. Закриваю очі, згадую чоловіка з фуршету. Матьє. Поступово мої повіки важчають, і я засинаю. Коли прокидаюся, у кімнаті вже темно, ніч, тихо. Музика більше не грає. Я всовую ноги в капці і йду на кухню, де, на мій подив, за столом сидить якась дівчина. Я мовчки ставлю на плиту чайник і лише зараз звертаю увагу на те, що вона одягнута у сорочку Остапа на голе тіло. Її великі очі займають півлиця. Її б можна було назвати вродливою, якби не коротка стрижка, яка їй не пасує, на мій погляд. Вона помітила моє зацікавлення і дивиться на мене у відповідь. Погляд не відводить, безсоромниця. А ви? Калина. Яке рідкісне ім'я, вона киває. Мама її дуже любила. А де живе твоя мама? Вона померла під час пологів. Відразу після того, як дала мені це ім'я. Дівчина з викликом дивиться на мене. Я прокашлююся і встаю з-за столу. Чайник закипів. «Чай будеш?» –
питаю. Вона знову киває. Раз робиш, то зроби й мені. На кухню заходить усміхнений Остап і сідає поруч з Калиною, обіймає її за плечі. Ви вже познайомилися? Тієї миті я не розумію свого сина. Я не бачила його 2 дні, скучила. Невже друзів і цю дівулю, що сидить тут напівгола, не можна було привезти в інший день, після того, як би ми поговорили і провели б вечір разом? Він бере її за руку і раптом говорить таке, чому відмовляються вірити мої вуха. «Мамо, це Калина, моя дружина. Твоя хто?» Мені стискає груди, а ноги підгинаються. Я сідаю на стілець і подумки молюся, щоб це був якийсь дурний жарт мого сина. «Дружина, мамо, дружина. Вже як 5 годин. Вона моя дружина». Любовні романи українською мовою на каналі Аудіокниги українською Книги Рада Лія. Розділ 2. Ти одружився? Я вскакую зі стільця, і від мого стрімкого руху він перекидається. Так. А що тут такого? Він дивиться на мене абсолютно спокійно і не допомагає зі стільцем. Його обличчя поступово розпливається від сліз, які наповнюють мої очі. Чому ж ти мені не сказав? Як ти міг не покликати матір на своє власне весілля? А ти б нормально відреагувала? Не влаштовувала б сцен? Не намагалася відмовити чи розлучити нас з Калею? Я заклякла. Дивлюся на сина здивовано. Отож, тому і не сказав. Він встає з-за столу. Ходімо, мені рано вставати, звертається до дівчини. Вона винувато поглянула на мене, встала і вислизнула з кухні слідом за Остапом. Я підняла з підлоги стільця і знову сіла. Взялася рукою за голову. Ой, синочку, що ж ти наробив? Нам же так добре було разом. Навіщо ти притягнув додому це дівчисько? Я злюся. Остап зробив помилку, і колись він це зрозуміє і одумається. Головне, щоб було не пізно, і ця пройдисвідка не виявилася вагітною. Остапе, ну яка ж ти ще дитина? Я роблю собі ще чаю, бо знаю, що не зможу зараз заснути, думаю. Серце стискається від тривоги. Не знаю, скільки часу пройшло, але вирішую піти до своєї кімнати. Там я лягаю на ліжко і нарешті засинаю. Прокинулася я пізно, вже майже 9. Добре, що сьогодні у мене вихідний і не треба на роботу. Сонячні промені пробиваються крізь фіранки і освітлюють кімнату. Я потягуюся, посміхаюся і раптом згадую вчорашній вечір, точніше ніч. Посмішка сповзає з мого обличчя. Я підскакую на ліжку і сідаю. З жахом думаю про те, що відбулося. Всовую ноги в капці, накидаю халат і поспішаю на кухню. Там вже сидить вчорашня дівуля і їсть бутерброд. Не вітається зі мною. Від мовчанки стає незручно. «Доброго ранку», – кажу я перша. «Доброго ранку». Вона навіть не перестає жувати. Почувається в моїй квартирі, як у себе вдома, хоч би одяглася. На ній та сама сорочка Остапа, що була вночі. А Остап? Він пішов на свою зміну. Це вперше про мого сина хтось знає більше, ніж я. Вона тягнеться за черговим шматком сиру, а мені хочеться її вдарити по руці. Я стримуюся. Це вчора був не жарт, пильно дивлюся на неї. Які вже тут жарти? Вона нахабно усміхається. А в нас з Остапчиком все серйозно. Ми тепер з ним будуємо свою окрему сім'ю. Але ж ми з ним сім'я, мені хочеться закричати. А ти ніхто, та я знову стримуюся. Дівчина тим часом дожовує свій бутерброд і нарешті забирається з моєї кухні. Я озираюся і зітхаю. Після вчорашньої гулянки, тобто весілля мого сина, на яке мене навіть не покликали, на кухні срач. Раковина наповнена доверху брудним посудом, на підлозі стоять пусті пляшки з-під шампанського і вина, на вікні попільничка, наповнена недопалками, підлога скрипить від піску.
Мабуть, гості мого сина не роззувалися. І чому це я маю прибирати? Мені стискає скроні від гніву. Я залітаю в кімнату сина, де ця безсоромниця сидить на ліжку з книжкою. Вона дивиться на мене здивовано. «Ви одружилися? Чудово!» – випалюю я. «Та, може, раз ти тепер хазяйка дому, підеш і прибереш на кухні весь той бруд, що твої гості залишили?» «Я зараз поспішаю на роботу. Як прийду, все приберу», – спокійно відповідає дівчина, наче це і справді її квартира, а я мала дитина, якій треба все пояснювати. Вона знімає сорочку прямо переді мною, не соромлячись показати цицьки, перевдягається. Потім демонстративно збирає сумку і виходить. Я залишаюся стояти біля дверей, стіпивши зуби і побілівши від гніву. Треба було її вигнати, пульсує в мене у скронях. Наступного разу так і зроблю. Я йду на кухню. Вихідний вийшов не такий, як я собі планувала. Стаю і мию посуд. Плачу. Боже, ну за що мені все це? Ще якби якась дівчинка хороша, із порядної сім'ї, а то ж не зрозуміло хто. Коли закінчую, мені трохи легшає. Так було завжди. Від прибирання чи будь-якої іншої хатньої роботи думки прояснюються. Чистий простір навколо заспокоює. Я витираю руки і беру зі столу телефон. Набираю Зіну, потім Надю і домовляюся з обома зустрітися в ресторані «Гостинний двір». Так я проводжу вихідні з келихом вина й найкращими у світі співрозмовницями, моїми подругами. Через годину востаннє дивлюся у дзеркало. Я накрутила своє біляве волосся, і воно м'якою хвилею тепер спадає мені на плечі. Сукня з рюшами робить мене візуально молодшою. Усміхаюся. Своїм зовнішнім виглядом я задоволена. Хоча, яка мені різниця? Я чоловіка не шукаю. В мене є мій син. Тут я згадую, що він вже є не в мене, а в тієї Калі, чи як там він її назвав, і хмурюся, виходжу з квартири. Погода на вулиці чудесна. Варто чекати осінь, зиму і весну заради такого теплого і яскраво-зеленого червня. Вирішую прогулятися пішки. Я заходжу в магазин і купую морозиво, полуничне, в шоколаді. Ось цього мені не вистачало, щоб вихідний був ідеальним. Насолоджуюся прохолодним смаком, мружуся від задоволення. Я люблю своє життя. Хтось назвав би мене самотньою, але я скажу, що я вільна. Роблю, що хочу, ходжу, куди забажається. Якщо сьогодні немає настрою чи погано себе почуваю, я прийду додому, ляжу на диван і буду читати книжку. І ніхто мені й слова не скаже. Я встаю, коли мені треба, лягаю спати, коли хочу, а не після того, як виконую десяток вказівок чоловіка. Я не маю погоджувати свої покупки. Якщо мені сподобалася сукня, я просто куплю її. Навіть якщо це виходить за рамки місячного бюджету. Я просто зекономлю на чомусь іншому. Наприклад, їстиму лише салати. Або не куплю сукню і буду їсти, що захочу. Але це вирішую я. Мені не потрібно ні в кого питати дозволу. Я завжди не розуміла, коли подруги, в однієї з яких чоловік п'є, а в іншої підіймає на неї руку, щиро жаліли мене, що я незаміжня, а вважали, що я по ночах плачу в подушку від самотності. Від таких розмов мені спочатку хотілося розсміятися. Та потім я зрозуміла, що вони серйозно так думають, і мені стало дивно. «Віра!» – хтось покликав мене і відірвав від думок. Я озираюся і бачу, як з авто виходить Матьє де Лакур. Він махає мені рукою і підходить ближче. Я дивуюся. Кров приливає мені до лиця. Стає спекотно. Аж занадто. «Віро, ви кудись поспішаєте?» – каже французькою. «У мене зустріч з подругами». «Це правильно», – схвально киває чоловік. «Життя одне і воно коротке. А я тут їду у справах і раптом бачу вас. Вирішив вийти привітатися». Я мовчки його слухаю. Мені подобається, як він виглядає. Такий імпозантний чоловік. Переводжу погляд на його довгі пальці з манікюром, найдоглянутіші чоловічі руки, які я коли-небудь у своєму житті бачила.
Ви не бажаєте якось повечеряти зі мною, каже він, і я витріщаюся на нього, бо не очікувала цього запитання. З задоволенням щебечу я і беру простягнуту візитівку. Тоді чекатиму вашого дзвінка. Мат'є цілує мені руку, прощається і швидко повертається до свого авто. Я проводжаю його поглядом, збентежена, з напіврозталим морозивом, яке скапує тоненьким білим струмком на асфальт. «Ну треба ж», – кажу роздратовано, намагаючись встигнути доїсти те, що залишилося від полуничного морозива. Потім дивлюся на годинник і лаюся про себе, бо на зустріч з подругами вже запізнилася, чого майже ніколи не трапляється. Я дуже пунктуальна, тож швидко кидаю обгортку з-під морозива у найближчий смітник і кулею мчу до ресторану «Гостинний двір». Розділ 3. Коли заходжу всередину, натикаюсь на здивований погляд Зіни. Вона махає мені рукою на випадок, якщо я їх не помітила. Я швидко підходжу і сідаю на вільний стілець. «Ну і де це тебе носить?» – невдоволено питає Зіна. «Ти ж ніколи не запізнюєшся». Я знизую плечима. Зустріла знайомого француза і не помітила, як пролетів час. Надя з Зіною присвиснули. «То в когось тут з'явився чоловік?» В очах Наді стрибають бісики. «В мене якраз ні. А от мій син одружився», – випалюю я. «Та ще й не сказав мені про це. І не запросив на весілля». Зіна присвиснула. «Такі зараз діти пішли. Мій он тижнями може не приходити додому. На дзвінки не відповідає. Каже, що я його своєю опікою вже дістала. А якщо зі мною у цей час щось станеться? Мати помре, а він навіть не знатиме. Ніякої вдячності. Іноді думаю, що краще б не народжувала. Тоді б хоч для себе пожила». «А за що він має бути тобі вдячним?» – каже Надя з сарказмом. «У них же зараз модний вираз є. Я не просив тебе мене народжувати. А раз не просять, то значить ти для себе це робила. От дитина тобі нічого і не винна. Давайте краще вип'ємо». Я наливаю всім по черзі вина. «За хороших дітей», – кажу і швидко осушую свій келих. «Фу», – фиркає Надя, – «краще б випила за французьких чоловіків». «А тобі все чоловіки в голові», – Зіна несхвально дивиться на подругу. «Толік – чудовий вірний чоловік, а ти все не заспокоїшся. Ти про мене не турбуйся, а от ти б пошукала вже когось», – відповідає Надя. «Твій не вартий того хорошого відношення, яке ти показуєш». Я подумки погоджуюся з подругою. Михайло, чоловік Зіни, частенько підіймає на неї руку. Син вдома майже не з'являється, живе своїм життям. Чого вона чекає? А дружина в нього – молода пройдисвідка, повертаю увагу до себе. Молодий, перспективний хірург, нове світило. Звичайно ж, що не упустила свій шанс. «Вродлива?» – цікавиться Надя. «Та де там? Мале, худе, стрижене під хлопчика. Що він в ній знайшов, не можу зрозуміти. Мабуть, в ліжку виробляє акробатичні трюки». Я хапаюся за голову, дивлюся у вікно. Люди усміхаються, закохані ходять за ручку. Мені ж не до усмішок. Ну чого він не міг одружитися з дівчинкою з хорошої сім'ї? Я його знайомила з красунею Оленою, у якої батьки стоматологи. Була Світлана, тато якої займається експортом зерна. Марія – модель, в неї мама – відома художниця. Так ні, треба було собі взяти те обскубане каченя. «Ну, будьмо чесними», – перериває мене Зіна. «Тобі ніяка б невістка не сподобалася. Навіть та, що ти сама підібрала. Ти – типова свекруха, яка за свого синочка горлянку будь-кому перегризе». Мені не подобаються її слова. Від випитого вина стає спекотно. Вони горять. «Я не бажаю своєму синові зла», – шепочу. В душі я знаю, що вона права. Я звикла до того, що Остап лише мій головний чоловік у житті, і я не готова ділити його ні з ким.
Ми сидимо ще годину, допиваємо пляшку червоного вина. Я з'їдаю свій грецький салат і збираюся до мого Остапчика. На таксі їду додому. Я хочу поговорити з ним, зрозуміти, навіщо він це зробив. Це якийсь протест в нього зараз, якого не було в 15. Він одумається і зрозуміє, що та пройдисвідка йому не пара. Та хто вона взагалі така, що влізла в нашу сім'ю? Таксі їде вулицями міста. Я дивлюся, як ми залишаємо позаду будинки, театр, кав'ярні. Одне кафе видається мені знайомим. Згадую, як бувала там разом з сином. Я ростила його сама, але намагалася робити все, що могла для малого. Це було особливо важко, оскільки я народила його у 18, коли ще сама була дитиною. Спочатку, після зради Кирила, хотілося просто плакати. Було плювати на університет і малого. Та батьки змушували. Кожного дня вдома були скандали. Мені казали, що я погана мати, раз не можу пересилити біль заради сина. Я вчилася на заочному і підробляла репетитором. На Остапа не звертала увагу. Мріяла, щоб його в мене забрали, хоч би і в дитячий будинок чи будь-яке інше місце. Притуляюся лобом до скла, згадуючи, як в прямому сенсі ненавиділа сина. Хотілося піти гуляти з подружками, в кіно, кав'ярню та будь-куди, лиш би без сина, піти вільною і знову безтурботною. А ще Остап нагадував мені чоловіка. Від погляду на сина ставало боляче. А потім якось я взяла його на руки, і він подивився мені в очі. Йому тоді місяців 5 було, не більше. Остап не відводив погляду, ніби вивчав мене. Тоді я зрозуміла, що малий ні в чому не винен. Що він невіддільна частина мене. Саме тоді в мене з'явився той материнський інстинкт, про який всі говорять. Я розплачуюся з таксистом і поспішаю до під'їзду. Спогади нагадали мені, що б не сталося, а ми з ним сім'я, і сваритися чи ображатися не варто. Я підіймаюся ліфтом на 4-й поверх, підходжу до дверей і розчаровано зітхаю. Як і вчора, з квартири доносяться звуки музики. Я відчиняю двері і тихо заходжу всередину. Двері до кімнати сина закриті. Звідти лунають голоси, сміх і Теді Свімс. Значить, розмови не буде. Тихо шепочу, кладу на столик сумку-клач, скидаю босоніжки і проходжу на кухню. Раковина знову повна посуду. На вікні пачка сигарет і попільничка. Другий день весілля, зло думаю я і скриплю зубами. Підкочую рукава і стаю мити посуд. Гнів наповнює мене. Я хотіла відпочити, послухати музику, почитати книгу. Врешті у мене сьогодні вихідний. Двері до кімнати сина прочиняються, і звідти вискакує усміхнений Остап. Його очі щасливо блищать. Він підходить до мене і обіймає зі спини. Вся злість відразу кудись дівається. «Ма, ти ж не проти, що ми й сьогодні посидимо тут з друзями? Це ті, хто не зміг прийти на весілля». Від спогаду про весілля, на яке мене не запросили, я відчуваю укол ревнощів, тому просто киваю. Нічого не говорю. Він ще раз цілує мене у щоку і зникає у своїй кімнаті. Я мовчки домиваю посуд. Відчуваю себе такою покинутою. Раніше він завжди і в усьому радився зі мною. Ми були з ним однією сім'єю. А тепер цієї сім'ї немає. Роблю собі чай, беру книжку і сідаю за стіл. Намагаюся читати. Книжка «Роки» Анні Ерно. Її глибинні сенси зазвичай відволікають. Але не сьогодні. Двері рипають, і з кімнати виходить Калина. «Я зроблю чай для Остапа», – каже з посмішкою. Мені хочеться стерти ту посмішку назавжди з її нахабного обличчя. Я вскакую зі стільця. «Я сама зроблю». Вона знизує плечима, а я ставлю чайник і дістаю красиві чашки з набору, що купила в Парижі. Навмисне не допускаю її. Тут хазяйка лише одна – я. Вона сідає за стіл і чекає. «А ти?» – я не називаю її на ім'я. «Де працюєш чи вчишся? Де ви взагалі з Остапом познайомилися?» Він робив операцію моїй бабусі, врятував її. Та вона все одно півроку тому померла. «Ага», – думаю я, – «спритна ти, дівуля». Значить, відразу зрозуміла, що мій хлопчик талановитий, перспективний і з такою професією буде багатим.
А працюю зараз адміністратором у картинній галереї. Я художниця, та грошей з продажу власних картин мало, тож доводиться підробляти. Я зітхаю. Згадую приказку «Жінка-художниця – горе в сім'ї». Цим на життя не заробиш, констатую. «Ну чому ж?» – каже дівчина ображено. Видно, що я заділа її заживе. З часом, коли я стану відомою, я обов'язково зароблятиму цим багато грошей. І багато художників ти особисто знаєш, які живуть на продаж від картин, і їм на все вистачає. Вона знічується і опускає очі. Я переможно усміхаюся. Калина встає зі стільця і, не сказавши мені ні слова, прямує до кімнати. Я чую лише звук дверей, що зачинилися. За хвилину звідти виходить похмурий Остап. Він бере зі столу тацю з чаєм, який я вже встигла приготувати, і, холодно зиркнувши в мій бік, повертається до себе. Його реакція неприємно кольнула мене. Він не став на мою сторону. Хіба я була не права? Я лише сказала правду, що художники бідні, що цим на життя не заробиш. І думаю, вона сама це розуміє прекрасно. Просто вже давно вирішила сидіти в нього на шиї і крутить моєму дурнику, хоч і дуже розумному, але все ж таки дурнику, голову. Далі вона завагітніє і повісить цю дитину мені з сином. Я матиму доглядати те дитя, а він буде утримувати. А воно мені треба, і так молодості не було. Я свою дитину вже виростила. Тепер все, досить. Я вільна жінка, в мене життя тепер тільки починається. Я хочу нарешті пожити для себе. Я йду до своєї кімнати з почуттям, що цього разу миритися не буду. Якщо вони хочуть свою окрему сім'ю, то хай навіть не планують вішати мені когось на шию. Раз взяв собі художницю, то хай сам з нею і розбирається. Я думала ще трохи почитати, але несподівано відчула слабкість. Розболілася голова. Надто багато переживань за ці 2 дні. Я лягаю у ліжко і намагаюся розслабитися. Хай все це виявиться нічним кошмаром. А завтра я прокинуся і нічого цього не буде. І ми знову будемо разом. Лише я і мій головний у житті чоловік – Остап. Я закриваю очі і невдовзі засинаю. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 4. Я прокидаюся від нав'язливого дзеленчання будильника. Сьогодні треба на роботу до юридичної фірми. Мені більше подобається працювати перекладачем усно, як от було в торговому центрі. Та такої роботи значно менше, і вона буває нерегулярно. Протираю очі і встаю з ліжка. Всовую ноги в капці і виходжу в коридор. Прислуховуюся. У квартирі тихо. Проходжу на кухню й охаю. Раковина повністю заповнена брудним посудом, стіл також. І навіть одна тарілка лежить на підлозі. Вже звична попільничка на вікні, залишки від піци і ще якоїсь їжі валяються на столі. Роблю ще крок і відчуваю крихти, які роздавлюються під стопою. Це нечувано. Я розвертаюся і йду до кімнати сина. Стукаю у двері, проте мені не відповідають. Відчиняю їх сама. Сина вже немає, у ліжку спить Калина. Ця негідниця має нахабство просто спати, коли її гості таке тут наробили, а чоловік вже гарує на роботі. Я підходжу і трясу її за плече. Вона розплющує очі і здивовано дивиться на мене своїми карими, майже чорними очима. «От скажи», – я махаю брудною тарілкою в неї перед носом. «Це що? Це кому ти залишила?» Вона підскакує на місці. «Ну, подумаєш, посуд», – знизує плечима. «Я прийду з галереї і помию». «А це вже ні», – шеплю я й ледь стримуюся, щоб її не вдарити. «Ти негайно встанеш з ліжка і підеш прибирати те, що наробили твої друзі». Вона червоніє. Потім швидко встає з ліжка, як завжди в сорочці мого сина, перевдягається, хапає свою сумку і вискакує з квартири. Я навіть не встигаю їй нічого сказати. «Подумаєш», – шепочу про себе, – «яка ніжна, прямо цукрова, слова не скажи». Мене її емоції не хвилюють, поображається і повернеться. Та за кілька хвилин я зрозуміла, що так все просто не закінчиться. Мені зателефонував син. «Алло, зайчику», – зраділа я.
«Мамо, навіщо ти образила Калину?» – почав він без передмов. «В неї нікого немає. Мама померла ще під час пологів, тата не було, бабуся померла. Вона фактично сирота, а ти з неї знущаєшся. Я хочу сказати, що вимога не бути свинею і прибрати за своїми гостями – це взагалі-то не знущання, а елементарна повага до людей, з якими живеш, та прикусюю язика. Ми з тобою більше не житимемо, мамо. Сьогодні заночуємо у друга, а завтра я почну шукати квартиру. І від того, що я чую, мені боляче. Ну треба ж, вже нажалілася. Тепер гроші мого сина будуть йти на оренду квартири, коли б він міг відкладати їх на машину чи подорожі. Та це ту дівчину, вочевидь, не хвилює. Я не хочу цього переїзду, але гордість не дає мені попросити не з'їжджати від мене. Сухо прощаюся і йду збиратися на роботу. Дістаю з шафки зубну щітку. Мої руки трусяться. Не знали ми горя, поки ця Каля не з'явилася. Так добре жили вдвох. Я одягаюся, розчісую своє біляве волосся, дивлюся на себе у дзеркало. Хоч ще досі маю гарний вигляд, та з такою невісткою це ненадовго. Від нервів старішають швидше. Коли виходжу з квартири, згадую про візитівку Матьє. Дістаю її й кручу між пальцями. Розглядаю написи. Матьє Делакур і номер телефону. Нічого зайвого. Тим часом спускаюся сходами і виходжу на двір. Нарешті наважуюся і набираю його номер. Так, чую голос. Я не знаю, навіщо йому зателефонувала. Матьє, звичайно, гарний чоловік, і мені приємно, що він звернув на мене увагу. Та навряд чи я можу будувати стосунки у свої 50, як у 20. Про заміжжя чи щось подібне мова взагалі не йде. Хіба що так для здоров'я, щоб згадати, що я жінка. Та хіба мені взагалі до чоловіків тепер? Алло, я слухаю. Знову лунає голос Матьє, якому вже набридло мовчання в слухавці. «Це Віра», – нарешті кажу. «Ви дали мені свою візитівку вчора». «А, Віра», – його голос м'якшає. «Пам'ятаю, звичайно. Ви казали, що будете чекати дзвінка. Ну от я й зателефонувала», – почуваюся дурепою. Більш недолугої розмови годі й придумати. «Так, Вірочко, я чекав на ваш дзвінок. Від його слів я зітхаю з полегшенням. То коли ми зустрінемося? Я можу сьогодні. Кажу й молюся, щоб він погодився, бо не хочу сидіти вдома сама, коли мій син пішов від мене». «Чудово», – каже після невеличкої затримки. «Я заїду за вами о 7:00. Ми прощаємося. Я кладу слухавку і поспішаю на автобус, бо вже запізнююся на роботу. Коли повертаюся додому, там пусто і темно. Я вмикаю світло у коридорі і притуляюся спиною до стіни. Не думала, що цей день настане, але вона справді забрала в мене сина. Грудну клітину розриває і хочеться розплакатися. Мій хлопчик, моя гордість, мій єдиний чоловік у житті. Коли він був маленьким, так багато хворів. Я постійно відпрошувалася. Кілька разів мене за це навіть звільнили. Коли просив щось смачне, я на останні гроші купувала. Могла ходити в старому одязі, не доїдати, але йому давала все найкраще. В усьому руки собі викручувала, лиш би в сина було все, що потрібно. Зайві труси собі не купувала, щоб оплатити йому всіх репетиторів. Завдяки цьому він зміг вступити в медичний університет. У 30 і в 40 років заміж не виходила, хоча були залицяльники. І на побачення мене звали. Та я не ходила, бо весь свій час присвячувала Остапу. Я життя йому присвятила. А тепер у нього, бачиш, кохання. І одного слова дівчини, яка ще й палець о палець заради нього не вдарила, достатньо, щоб відвернутися і забути про матір. Я струшую волоссям. Хай іде разом зі своєю Калею. Я тепер теж житиму своє життя. Тільки хай більше не проситься ні поїсти, коли дружина не приготувала, ні з малими посидіти, коли будуть. Хай тепер сам розв'язує всі свої проблеми. Проходжу на кухню. Там вранішній срач так і залишився. Ніхто не прийшов і не прибрав. Сил злитися, як і часу, немає. Я йду до своєї кімнати, щоб роздягтися, прийняти душ, одягтися, але вже у щось гарне. Дістаю з шафи рожеву сукню на бретельках, трішки вище колін, і кладу її на ліжко.
Вона чудово пасує до мого білявого волосся. Швидко роздягаюся і біжу до ванної кімнати. Змиваю з себе втому, бруд, негативні емоції. Витираюся рушником так, що шкіра стала рожевою. Кров розходиться моїм тілом, і погані думки зникають. Я надягаю сукню і фарбуюся, любуюся собою перед дзеркалом. Вікові зміни вже добре видно, однак з генетикою мені пощастило. Я маю значно молодший вигляд, ніж є насправді. Більш ніж 40 років ніхто ще не давав, а бувало і менше. Мій телефон вібрує, це Матьє, повідомляє, що приїхав під під'їзд. Я бризкаю на себе улюблені парфуми. Сьогодні ввечері я не буду думати про сина і його зраду. Я насолоджуватимуся своїм життям. Коли спускаюся вниз, Матьє виходить з машини і подає мені руку. Бабусі у дворі перешіптуються і, не соромлячись, показують на нас пальцями. Мені стає смішно. Вони вже були і включили мене до списку тих, хто скоро так само там сидітиме і обговорюватиме чуже життя, бо своє вже пройшло. Та не так сталося, як гадалося. Я ще молода і красива. Я заслуговую на більше. На щасливе життя, на емоції, на все те, чого не мала, коли одна виховувала сина. Ми сідаємо в авто. Ти чарівна, каже Матьє. Перейдімо на ти, я погоджуюся. Чого нам викати, якщо це побачення? Далі їдемо мовчки. Спочатку трохи незручно, та потім я розслаблююся. Ми не зобов'язані багато говорити, чи відразу ставати найкращим вибором одне одного, бо ми живі люди. Нарешті під'їжджаємо до ресторану. Матьє поводиться як джентльмен. Він виходить з авто, відчиняє дверцята і подає мені руку. Кидає задоволений погляд на мої стегна. Мені це подобається, значить, сукню я вибрала правильно. Ми заходимо всередину, і офіціант проводить нас до вільного столика. Матьє замовляє шампанське. Я дивлюся у вікно на набережну, спостерігаю, як дорослі і діти відпочивають біля води. Коли приносять шампанське, Матьє наповнює келихи, один подає мені. «Випиймо за цю зустріч», – пропонує, – «і за красиву жінку поруч зі мною». Я задоволено киваю. Я давно не була на побаченні. Вже забула, як це. Увага, компліменти, гарячі погляди. «Ти надовго в Україну приїхав?» «Як піде. Через тиждень їду назад. Але якщо проект піде правильно, і ми дійдемо до цілої мережі торгових центрів, то я тут частенько буду. А може й переїду назовсім», – він сміється. Я усміхаюся у відповідь. «А ти, значить, працюєш перекладачем?» «У юридичній компанії. Такі виступи, як вчора, це скоріше виняток. Якщо цей проект піде як годиться, мені частенько потрібен буде перекладач», – каже Матьє. «Ти ж мене не кинеш? Я дуже сподіваюся на твою допомогу». «Ну, от і чудово», – думаю я. «Якщо не одружимося, то хоч робота в мене точно буде». Я допиваю шампанське. Матьє доливає мені знову. Треба трішки гальмувати, бо робити дурниці на першому побаченні я не планувала. Мій телефон вібрує. На екрані висвітився телефон сина. «Ага», – думаю я, – «ти кілька годин без мене не протримався». Я усміхаюся і беру слухавку. Чекаю на вибачення. Однак замість мого хлопчика чую незнайомий жіночий голос. «Алло, ви Віра Сагайдак?» «Так. А що сталося? Де мій син?» «Я медсестра обласної лікарні», – продовжила жінка. «Ваш син зі своєю дружиною потрапили в аварію. Моє серце стискається». «Як в аварію? Він живий?» «Так. В нього невеликий струс мозку і легкі подряпини. А от дівчина... Вона зараз у важкому стані». Я зітхаю з полегшенням. Чхати мені на дівчину. Мене хвилює лише мій син. «Я зараз приїду», – кажу у слухавку і вскакую з-за столу. «Ти куди?» – Матьє здивовано дивиться на мене. «Мій син», – я ледь стримуюся, щоб не заплакати. «Він потрапив у аварію. О Боже, я відвезу тебе». Матьє встає, кидає на стіл гроші за шампанське, і ми поспішаємо на вихід. Я йду за французом, а в голові крутиться одна єдина думка – хоч би з тобою нічого не сталося. Любовні романи українською мовою на каналі Аудіокниги українською «Книги Рада Лія». Розділ 5.
Я забігаю до лікарні, наче дика ведмедиця, яка шукає своє ведмежа. Біжу на рецепцію і дізнаюся, куди тебе привезли. Поспішаю до палати. З Матьє я попрощалася біля входу. Немає йому чого тут сидіти. Він не зобов'язаний. Моя сім'я – це мої проблеми. Підіймаюся на 3-й поверх, влітаю в палату. Остап сидить на ліжку і тримається за перебинтовану голову. «Остап, синочок!» Підходжу, намагаюся обійняти. «Все гаразд, мам», він відсторонюється. Його погляд понурий, стривожений. «Мам, Каля в реанімації. Якщо вона не виживе, він не договорює речення, а я вперше бачу, щоб мій дорослий, успішний син плакав. Так по-дитячому, схлипуючи. Там усе так серйозно? Так, мам, серйозно. Мам, він дивиться на мене винувато і розпачливо. Вона сіла на місце смертника. Місце біля водія, замість мене. Там спочатку я сидів, та потім вона попросилася туди. Сказала, що їй звідти місто краще видно. А далі він розридався. Моє серце стиснулося від думки, що якби Калина не пересіла, зараз би не вона, а він лежав в реанімації. Так, це егоїстична думка. Та для будь-якої матері її дитина найдорожча. А що лікарі кажуть? Якщо переживе цю ніч, то шанс є. Але вірогідність того, що вона стане такою, як була, маленька. Він схопився за голову і знову заплакав. Як же мені шкода мого хлопчика. Я сіла поруч і обійняла його. Хотіла сказати, що треба зателефонувати батькам Калі, як раптом згадала, що в неї нікого немає. Нікого зовсім, крім мого сина. Стало ніяково. Вона виживе, і все буде добре, кажу і гладжу сина по спині, неначе маленького хлопчика. Все буде добре, от побачиш. Остап заснув у мене на колінах, як у дитинстві, коли я розповідала йому казки. Я вкрила його ковдрою, сама ж лягла поруч. Прокинулася вже вранці, коли до палати зайшов лікар. Він повідомив, що дівчина вижила, однак мозкова активність повернулася лише частково. «Треба чекати», – сказав заспокійливо. «Чудеса трапляються. Вона може прийти в себе будь-якої миті». Син зрадів. Я відправила його додому. Сказала, що сидітиму тут сама і чекатиму, коли Калю перевезуть у палату. А він мусить йти додому, прийняти душ і поспати. Врешті він погодився. За кілька годин Калину перевезли до палати. Вона дивилася у стелю і не рухалася, не розмовляла. «Лікарю, це пройде?» – запитала я, вжахнувшись стану дівчини. «Вона взагалі мене чує, бачить?» «Вона зараз нікого не чує і не бачить. Це дуже важкий випадок», – чоловік зітхнув. «Можливо, вона повернеться до життя вже завтра, а можливо, ніколи». «Ніколи», – шепочу я нажахано. В цей момент я думаю не про Калину, а про свого сина, якому, можливо, все життя доведеться жити з інвалідом. Серце охоплює розпач. Лікар тим часом вже майже виходить з палати та повертається і дає мені якусь візитівку. «Цей чоловік вам може допомогти. Він лікує саме такі от безнадійні випадки. Зателефонуйте йому. І головне, вірте». Він поглянув на мене співчутливо. «Віра часто рятує. У цієї дівчини нікого крім вас немає. Боріться за неї». Він виходить, а я ошелешено дивлюся на Калю. В неї ж і справді нікого, крім Остапа, і мене немає. Від цього усвідомлення підгинаються ноги. Я сідаю на ліжко біля Калини і беру її за руку. Проте вона не відчуває цього.